Поліція розпочала розслідування щодо ймовірного отруєння дітей в Буському садочку. Сьогодні заключний день фестивалю американського кіно в Миколаєві. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гресь. Станом на 10 лютого в Вознесенській районній лікарні перебуває одна дитина з трьох, яких доправили з Буського дитячого садочку на стаціонарне лікування з ознаками харчового отруєння. Причини з'ясовують в Южноукраїнському лабораторному центрі, сказав заступник головного лікаря Олександр Крестич. Двох виписали. Від 3 до 5 років надійшли 5-6 лютого. В задовільному стані надійшли і сьогодні були виписані за наполяганням батьків. 10 лютого до Вознесенського відділу поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію з ознаками отруєння Буського дошкільного навчального закладу. Попередньо встановлено, що до лікарні потрапило 7 дітей віком до 15 років. Це вихованці дошкільного навчального закладу, а також їхні контактні родичі. 4 дітей були госпіталізовані та ще 3 дітей отримали амбулаторне лікування. Наразі вирішується питання про внесення подій до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Фахівцями проводяться відповідні експертизи. За результатами цих експертиз будуть прийняті подальші процесуальні дії. Санкція статті про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням карається штрафом до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Вдесяте в Україні та вдруге в Миколаєві відбувається фестиваль американського кіно «Незалежність». До 11 лютого включно глядачі переглядатимуть 6 документальних стрічок. Відкривають фестиваль стрічкою 0%. Фільм американського режисера Тіма Скоусона розповідає про вищу освіту у в'язниці суворого режиму Сінг-Сінг. Рівень рецидивів у в'язнів, котрі навчалися у коледжі, становить 0%. Звідти і така назва. Один із важливих способів зробити успішну документальну стрічку – це отримати доступ до таких місць, куди звичайні люди не мають доступу. Як наш фільм ми знімали всередині в'язниці, звичайні люди не можуть цього зробити. Тобто ви берете людей у подорож, котру вони самі здійснити не можуть. Стрічка триває 90 хвилин. Її герої розповідали про свої долі та чому опинились у тюрмі. Викладачі про те, що проводити заняття з ув'язненими не так страшно, як здається на перший погляд. Мати режисера, професорка, викладає англійську мову. Вона одна з тих викладачів, котрі були показані у стрічці. Розповіді матері підштовхнули режисера до теми. До Миколаєва, аби взяти участь у фестивалі, приїхав заступник аташе з питань культури посольства США в Україні Брайан Формін. Я думав, що насправді цей фільм показує саме ці цінності, якими ми хочемо з вами поділитися там шляхом цього фестивалю, тому що ми, звичайно, любимо свою країну за те, що в неї є різноманіття, є незалежність мислення. І цей фільм показує і поєднує ці традиції, щоб поділитися ними з вами. Цього року фестиваль американського кіно в Миколаєві триває одночасно з фестивалем у Києві. Різниця в кількості стрічок. В столиці їх покажуть 9. І це дуже приємно, що насправді минулого року ми виступили ініціаторами, ми напросились в посольство, ми їх попросили, а в цьому році вони запропонували нам. Все вийшло окей. Тобто, взагалі, фестиваль «Незалежність» був заснований ще в 2011 році для того, щоб показати нетипове, тобто, звичайну Америку для українців. Тобто, ті фільми, які не будуть показувати в кінотеатрах. Показуємо завжди, тобто в регіонах, ми показуємо документальне кіно, це 6 документальних стрічок. Фестиваль триватиме до 11 лютого. Євген Захаренков, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш ранковий інформаційний блок завершено. Більше новин вмикайте о 13:00. Гарного дня, побачимось!